Я годую державу, вона мене знищує. Вінницькі підприємці сьогодні вкотре вийшли мітингувати під стіни облдержадміністрації. Учасники руху вимагають не забороняти їм працювати у період карантину та скасувати низку інших законодавчих ініціатив, зокрема проведення касових апаратів. Також зачепили проблему збільшення тарифів. На мітингу була і наша знімальна група. Більше дивіться про це в наступному сюжеті. Під стінами Вінницької ОДА поступово починають збиратися підприємці. Супроводжує їх пісня Скрябіна із символічною назвою «Нас кинули». В центрі міста не дає яблуку впасти. Площу перед облдержадміністрацією заполонили ФОПи. Анонсований як мирний мітинг, захід одразу перейшов у сутичку між поліціянтами, підприємцями та членами праворадикальної громадської організації, які звинувачували організатора акції «Сей ФОП» у співпраці з проросійськими політиками. Врешті одного з членів організації затримали. Решта команда майже одразу зникла з поля зору. В результаті сутичок постраждав один із членів акції «Сейфоп», який направив звернення про побиття до поліції. Люди в чорному, похожі на сотрудників поліції, які вийшли для провокації. Коли забрали в них їхні плакати, мене налетіло троє чоловік, почали бити ногами, руками. Хто звідки? Наша поліція доблесна їх відгородила, вони втекли, заховалися в адміністрацію. Тим часом на площі зібралося вже кілька сотень людей. Їх не залякав ні сніг, ні мороз. Підприємці вимагають не забороняти їм працювати в умовах карантину та скасувати низку інших законодавчих ініціатив. Відстоювати свої права, по-перше, нас знищують як націю. Чому для всіх підприємців локдаун, а для високопосадовців локдауна немає в Буковелі? Ми відстоюємо свій. Я приватний підприємець, вже з багаторічним стажем, я плачу всі податки. З моїх податків отримують всі державні службовці заробітну плату. Чому нас закривають? Зокрема, чи не найбільше активістів хвилює питання обов'язкового ведення касових апаратів. Адже окрім їх високої вартості та обслуговування, найболючіше питання – це документація на товар, зазначають підприємці. Напередодні влада відтермінувала їх ведення, однак ФОПи гучно називають таке відтермінування відстрочкою смерті. Ми не можемо працювати з касовими апаратами. Проблема не в касових апаратах, проблема в первичних документах. Що виходить? Ми працювали 20 років, купляли товар, по закону з первичних документів не треба було, в нас він скопився. І ми не можемо його, навіть якщо б внесли в касові апарати, ми не можемо його внести, ми не можемо його. Нам просто цей весь товар треба викинути і шукати другий товар, купити з документами. Перша проблема всіх касових апаратів – це нестабільне підключення інтернету по регіонам. Наприклад, в мене є магазини в районних центрах, де місцеві провайдери не дають якісний інтернет. Відповідно, дуже багато збоїв в роботі касових апаратів, які потім несуть за собою штрафи для мене, як для підприємця. Хоча я нічого не порушив, просто збив збої інтернету. Також підприємці протестували проти підвищення комунальних, адже рішення підвищити тарифи на ЖКГ для людей, яких позбавили заробітку та зачинили вдома, є абсурдним, переконують протестувальники. При всіх розкладах я також залежу від тарифів. Всі мої магазини опалюються, всі мої магазини освітлюються. Здорожчання тарифів призведе до того, що я буду вимушений піднімати ціни для населення. Пізніше до вінницьких підприємців приєдналися колеги зі столиці та Ірпеня. Зокрема, на захід прибув і сам голова руху «Сейфоп» Сергій Доротич, якого на початку акції звинуватили у співпраці з проросійськими силами. За його словами, центральна влада ігнорує їх вимоги, тож анонсував створення первинних організацій «Сейфоп» у всіх регіонах України. В частині наших вимог – збереження мікропідприємництва в Україні, які зараз знищуються у різний спосіб. Це шляхом карантину, обмежень, локдауну, це шляхом фіскалізації, нав'язування первинної документації, обов'язково використовування фіскальних касових апаратів, які не так страшні, як касові апарати, як страшна та марудна звітність і адміністративні процеси, які тісно пов'язані з корупційними проявами. Тим не менше, питання політики та належність певних людей до політичних партій, схоже, що найменше хвилювало сьогодні учасників акції. Адже підприємці прагнуть зберегти свої робочі місця та втримати на плаву малий бізнес в Україні. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.